Кримські татари не терористи. Кілька десятків людей прийшли на акцію протесту до посольства Росії у Києві. Вимагали припинити переслідування окупаційною владою мусульман в Криму. А сьогоднішнє затримання у Москві півсотні кримських татар назвали черговим свавіллям окупантів проти корінного народу Криму. Кримські татари не терористи. Дайте спокій кримським мусульманам. Із такими плакатами кілька десятків пікетників вийшли до російського посольства в Києві, щоб підтримати 4 засуджених у справі про так званий тероризм: Заврі Епсеїтова, Ремзі Меметова, Рустема Альбітарова та Енвера Мамутова. Наша борьба не остановится. Мы верим, что наши братья выдержат эти испытания. Кримсько-татарський активіст Ісмаїл Рамазанов, якого окупаційні судді намагалися засудити за критику владою у інтернеті, сидів у одній камері з Рустемом Альбітаровим. Розповідає, в яких умовах тримали їх окупанти. Каже, такі люди, як Рустем Альбітаров, допомогли Ісмаїлу не зламатися у буцегарні. І за це він йому дуже вдячний. Один із перших, хто протягнув мені руку допомоги. Він вміє вислухати, в першу чергу. Первое, что он сделал, он выслушал меня. Собственно, 4 месяца делили один хлеб, да, на всех. Ели с одной тарелки, буквально, да. И в местах лишения свободы мы, собственно, очень сильно подружились. Учасники акції переконані, усіх захоплених кримських татар карають за вірність своєму народу. Втім, вірять, правда неодмінно переможе. Если есть кто-то на этой земле, кто есть сильный, есть тот, кто сильнее всех. Ибо если есть тот, кто считает себя могущественным, есть тот, кто самый могущественный. Сильним є і кримсько-татарський народ. Попри тотальні залякування, масові арешти та облави, люди вірять, вони неодмінно житимуть на вільній від окупанта землі. Володимир Задирака, Максим Тиханський, Заман АТР.